3 жовтня апеляційний суд Дніпропетровської області частково задовольнив клопотання генерал-майора Віктора Назарова. Його звинувачують у службовому недбальстві у справі про збиття літака Іл-76, на борту якого знаходилися 49 українських військових. Із 30 пунктів клопотання колегія суддів задовольнила лише 2. Висновок експертизи сторони обвинувачення і висновок сторони захисту. Наступне засідання суду призначене на 30 жовтня. На ньому мають відбутися судові дебати. Нагадаємо, що навесні 2017 року Павлоградський районний суд присудив Віктору Назарову 7 років позбавлення волі.